Близько 5 години ранку, 24 лютого, я отримав команду прибути до підрозділу. І я одразу зрозумів, що це не навчальна команда. Зустрівшись з підрозділом, мені розповіли про те, що Росія вторглася на територію України і розпочалася війна. Під час війни я виконував різні обов'язки, такі як охорона та прикриття аеропорту, недопущення та вистеження російського десанту, проведення контролю щодо недопущення до в'їзду міста Харкова груп ДРГ та колаборантів. Під час чергового несення служби на нулі я отримав команду від свого начальника про мінометний обстріл нашої бази. Я прийняв особисте рішення щодо взяття одного з солдата та відбути до бази, щоб допомогти своїм побратимам. Ми бігли, снаряди падали то як зліва, так і справа перед нами. Противник спостерігав постійно за нами з неба та коректував вогонь з мінометів. І коли ми прийшли до хлопців, ми побачили, що все у вогню, хлопців нема, але ми побачили одного нашого хлопця і допомогли йому. У нього була контузія. Після цього ми знайшли всіх інших, зібрали всі речі, які були необхідні, та вирушили до другої точки, яку нам дав начальник. Після того, як ми довели хлопців до безпечного місця, ми відправилися з моїм напарником до нашого місця служби. Зараз ми продовжуємо боронити наші східні рубежі, і я не на секунду не перестаю думати, що Україна переможе, і в нас все буде добре. Слава Україні!